Вітаю! Ефірі прогноз погоди на медіапорталі «Гаометрія». У студії працює Наталка Банар. У народі кажуть – багато снігу, багато хліба. Наразі прогноз погоди на 25 лютого у Чернівцях. Температура в день – мінус 11, вночі – мінус 14 градусів за Цельсієм. Головними партнерами показу виступають магазин «Папайя» та салон краси «Віва». Наразі більш детально про прогноз погоди у районах Чернівецької області. Отже, на заході, а саме в Путильському, Вижницькому та Сторожинецькому районах 26 лютого очікується дрібний сніг, який після обіду може посилитися. Температура в день – мінус 12, вночі – мінус 15 градусів за Цельсієм. На півночі, а саме в Кіцманському, Заставнівському та Хотинському районах температура в день – мінус 11, вночі – мінус 13 градусів за Цельсієм. Зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. На протязі другої половини дня йтиме дрібний сніг. У східній частині області, а саме в Кельманецькому та Сокирянському районах весь день буде хмарним, без опадів. Температура в день – мінус 13, вночі – мінус 14 градусів за Цельсієм. На півдні, а саме в Глибоцькому, Герсаївському та Новоселицькому районах температура в день – мінус 13, вночі – мінус 15 градусів за Цельсієм. Хмарна погода буде триматися до самого вечора. Дрібний сніг тиме весь день. Наразі це вся інформація про погоду. Залишайтеся в гарному настрої за будь-якої погоди. І пам'ятайте, все, що не вбиває, робить нас сильнішими. З вами була Наталка Банар. До нових зустрічей!